Ну і ще один фейк, який вкидається через російські соціальні мережі, зокрема через телеграм-канал «Кремлівська прачка», начебто вони повертаються в наближенні до чергової роковини трагедії в Одесі, наближаються з повідомленням про те, що, мовляв, 2 травня 2014 року в Одесі до цих трагічних подій мали відношення хіміки Масада, ізраїльської спецслужби. І показують людину, яка значить, в білих рукавичках приймала непосередньо участь в убійстві горожан в Домі профсоюзу. Ну, це чергова брехня. На відео є звичайний студент, який намагався допомогти людям, які постраждали під час цих подій. І до жодного Масаду він не має відношення, а єдина його провина в тому, що він спілкується англійською мовою. В принципі, можливо, для росіян це є чимось незвичним, тоді як в Україні це є абсолютно поширена практика. Українці знають англійську мову. Раніше вони закидали те, що в українській охороні українського президента є теж іноземні найманці, тому що один з охоронців сказав слово англійською мовою, що саме по собі теж є смішним, примітивним, але дієвим фейком на російську територію. Що ж, друзі, на цьому закінчую брифінг. Всім дякую.